садок «Дзвіночок» у Франківську відкрив свої двері для юних відвідувачів після робіт за програмою «НЕФКО». 109 його вихованців тепер перебуватимуть у теплі та комфорті. За програмою «НЕФКО» зроблено дуже багато робіт. Найперша робота – це заміна вікон. Кількість вікон замінено 43, замінено 37 дверей. Є нове опалення, автономне, абсолютно, яке тільки важко було його робити, тому що це не робота велика, трудомістка, але головне – це 4 групи мають підігрів підлоги. Батьки дітлахів змінами вражені, кажуть, дошкільний заклад не впізнати. Дійсно вражені. Ми вражені за тими змінами, які тут відбуваються. Насправді це дуже приємно нам, як батькам, бачити ці зміни, тому що ми своїх дітей віддаємо в нове середовище. Ми завжди стараємося для них дати все найкраще. За програмою Міжнародної північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» у Франківську ремонтують більше 10 дитсадків. Утепляють фасади закладів, встановлюють теплопункти, замінюють вікна, двері та систему опалення. Нами виконувалися роботи з утеплення фасаду будівлі, монтажу енергоефективних вікон і дверей, системи вентиляції, утеплення цоколю і його гідроізоляція. Роботи розпочалися в квітні місяці і завершилися в серпні. Співпраця із міжнародними партнерами дає можливість утепляти заклади освіти за кредитною та грантовою програмою, каже очільник Франківська Руслан Марцінків. Є амбітний план, додає, зробити всі садочки та школи енергоефективними. 19 навчальних закладів, зокрема дитячих садочків, по програмі «НЕФКО» оновлюється, також 5 шкіл міста Франківська і навчально-реабілітаційний центр. Тобто велика кількість закладів, але ще в планах 24 заклади освіти, тобто це переважно школи, дитячі садочки, а також 2 заклади культури по програмі «НЕФКО». Тому я думаю, що це надзвичайно важливо, що місто підписало свого часу угоду з «НЕФКО», ми отримуємо грантові кошти, кредитні, і за рахунок цього робимо енергоефективним місто Івано-Франківськ.